друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Почалося опозиційні телеграм-канали. Пишуть, здоров'я Зеленського, яке ще у травні та червні було нібито в порядку, серйозно підкосилося. Пишуть, що президента все частіше проходить обстеження, а з ним в поїздках завжди його особистий лікар. Зеленський може піти у 2025 році у добровільну відставку. Грошей і йому, і його команді вистачить ще на два покоління. Патріотизм бавитися ніхто не буде. Американці забезпечать безпеку. Пам'ятайте пророцтво мольфарів про президентів. Путін давно все, його роль виконує і інша людина. 21 серпня це підтвердилося, коли вияснилося, що він лікується у США, а в комі він уже з жовтня місяця. Періодично приводять до тями, стан критичний. Ми думали, що в пророцтвах йдеться про колишнього українського президента, але з кожним днем пересвідчуємося, що про теперішнього. Крапки над «і» розставлені, країною керує Єрмак, читай ФСБ і Путін, пише екс-нардеп Купрій, коментуючи чутки про нещодавній випуск Форбса і коментарі, в яких йдеться про те, що Зеленський, можливо, переніс мікроінсульти на ногах через нерви та ситуацію в Україні. Купрій в той же час наголошує, це все визнано у всьому цивілізованому світі. Тому і проблеми з допомогою і з довірою до влади у середині України. У будь-якому випадку Залужний зробив все, аби у США не так давно голосували за допомогу Україні, і спецоперація у Курську – це його і Сироським заслуга. Одна із умов союзників – відставка Єрмака опісля. Подивимося, чи Зеленський дотримає свого слова. В коментарях до допису Купрія пишуть, в камері СІЗО, де зараз Дудін, а мала б сидіти вся та гальорка вище перерахованої в першу чергу Єрмак. До слова, план «Наступник» активовано 2025 році. Країна побачить нового президента або буде відставка президента, добровільна по стану здоров'я, нібито через мікроінсульти, і президенту потрібно буде зайнятися собою або ліквідація. Єрмака все одно забере владу через ручного голову Ради та Кабміну. Зеленський знає це, просить Залужного союзників допомогти, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Журналіст Юрій Бутусов у той же час підкреслив наступне. У рейтингу найвпливовіших людей 2024 року журнал Time опинився голова Офісу президента Андрій Єрмак. Сам президент Володимир Зеленський у рейтинг Time не потрапив, і ми розуміємо, чому. Зеленський давно вже не є самостійним керівником. Замість нього більшість політичних та кадрових рішень в Україні давно вже ухвалює Єрмак. За політичну діяльність Зеленський відправив Залужного послом у Британію, але Єрмака за таке Зеленський нікуди відправити не посміє, бо Єрмак йому цього не дозволить. Для нас великий ризик, що Єрмак – політичний авантюрист, тісно пов'язаний з РФ, який дахує найбрудніші корупційні схеми у владі, суддів, силовиків, митницю, податкову, фактично вирішує долю країни у таких важливих питаннях. Саме Єрмак брехав усій країні про всеосяжне перемир'я, а фактично діяв в інтересах Росії. Системно зриваючи підготовку до війни, зриваючи усі оборонні заходи, безвольний та не самостійний Зеленський при всесильному сірому кардиналі Єрмако. Це повна імпотенція та безвідповідальність влади, і у новому рейтингу Time це бачить увесь світ. Ось чому відправили у відставку Залужного. Якщо президент не зможе виконувати свої обов'язки, вони перейдуть до голови Верховної Ради. Саме тому почали прокачувати тему перенесеного інсульту або інфаркту президента. Саме тому підключили усіх пророків, а Зеленський зіграв роль перед стелою у Донецьку. Під час підпису стели українці помітили, що у президента заніміла і була нерухомою ліва рука. Зеленський нібито по стану здоров'я здасться свої повноваження особистою заявою, передасть підконтрольній Раді, по суті Єрмаку, і всяким урядом єдності не пахне. А от політолог Биков пише наступне. Погодьтеся, що сьогоднішня влада сама себе дискредитує, немає покарання за гучні корупційні справи, бездіяльність та злочинну діяльність. Уряд виділив 9,7 мільярди гривень на захист Трипільської ТЕС, а захисту наче і не було. Після прильоту ворожих ракет знищено ТЕЦ. Чиновники розводять руками. Опозиція викликала Кубракова та Найма у парламент для роз'яснень, що ж сталося насправді, а вони просто проігнорували. Більше того, вони лишаються на посадах, покарання їм не світить взагалі. Це не просто дивна ситуація, а абсурдна. Якщо раніше хоча б корупціонерів звільняли і вони уникали відповідальності, часто їхали послами в різні країни, то зараз навіть звільнення немає, попри резонансність і суспільну значущість допущених помилок. Тому всі
свідомі люди задаються питанням, а чи не бездіяльність та халатність українських чиновників призвела до втрати ТЕЦ та зменшення електроенергії країни. Звісно, що винен ворог перш за все, тому зовсім незрозумілі фрази Зеленського та його дружини чиновників, що винні союзники, бо вони вчасно не поставили нам ракети для ППО. Зручне перекладання відповідальності на того, хто за неї апріорі не понесе покарання. Про уряд національної довіри такі люди більше не думають, бо ж тоді буде відомо про їхні злочини під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!